Отже, друзі, звичне для всіх питання, що робити? Дивіться, багато людей зараз відчуває, що начебто незрозуміло, що робити, ніде не можна побачити програму кандидата народного нашого, те незрозуміло, все незрозуміло. Дивіться, насправді це відбувається не серед усіх, а серед тих, хто звик, що йому хтось повинен щось сказати. Дивіться, ідеї, я сподіваюся, зрозумілі. Хто не зрозумів, можна піти, ознайомитися. Ну, вибачте, там півтора року відеозвернень. Це величезна кількість матеріалу. І повірте, що не всі вони складаються з матюків. Правильно? Там достатньо досить адекватних, здорових ідей. Хто ще щось не поняв, можна йти і проглядати, і щось для себе робити, якийсь аналіз, дивитися і казати, це моє, чи це не моє, чи це мені не близько до серця, чи це мене взагалі не цікавить. Що з цим кондиціонером, я не можу ні зрозуміти. Він буде сьогодні дути? Так, задув. На максимум ставимо. А, я температуру не... Ну, ясно. Ну, кого треба, не? Ну, що поробиш? Поставив собі тепленько зранку і забув поміняти температуру. І тисну, що є сили, і нічого не відбувається. Ще й виключив, дуже розумний. От бачите, як він може керувати чимось, якщо він кондиціонером керувати не може. Ну, після невеличкого аналізу і маніпуляцій все нормально тепер. Далі, не чекайте, що вам хтось наріже. Дайте виключити цю говорілку. Бо вона мене теж трошки дратує. От, не чекайте якийсь казівок. Дивіться. Подивилися матеріали, ідею, зрозуміли, побачили. Ці люди хочуть закінчити еру безкарності. Не просто хочуть закінчити еру безкарності, бо це, ну, можна влаштувати там Єжовщину, да? Чи як Берія робив, чи ще щось. Ні, ці люди, вони кажуть, що ця ера буде продовжуватися, лише покарань недостатньо, треба перебудувати абсолютно все. Коли мені починають люди писати, ось які в нас тут пропозиції по змінам, який існуючий кодекс, я їм одразу кажу, люди, не напружуйте мої мізки ось цією маячнею, яку вам залишили у спадщину. Забудьте. Берете, розпалюєте багаття і всі ці кодекси отуди кидаєте. Просто палите їх нафіг. Палите. Це все треба писати з чистого листа. Тому, коли ви бачите, що люди починають пропонувати зміни якісь, ну там, поправки, доповнення, ще що, навіть про цю маячню навіть не згадуєте. Ви можете спитати, а ви ж робили поправки і доповнення до існуючого кримінального кодексу? Ну, згідно Конституції України, є у нас кримінальний кодекс, яким ми повинні керуватися. Ми його вважаємо недосконалим і саме тому зробили поправки і доповнення. Але це на той період, поки адекватні люди не прийшли до влади. Коли вони прийдуть до влади, цей весь кодекс треба переписати, переробити і зробити відповідаючим вимогам часу. А не так, щоб людина за перший мішок картоплі, який вона вкрала в суспільстві, де крадуть усі. Повторюю, в суспільстві, де крадуть усі, людина вкрала мішок картоплі. Це я бачу своїми очами, знаходячись в житомирській тюрмі, в'язниці. І ця людина отримує 3 роки в'язниці. Це, вибачте мене, це... Робити шкоду державі і людському ресурсу. Це
неправильний менеджмент, вже не кажучи про етичні сторони цього питання. Що це людині ламається життя, і він вже з цієї в'язниці виходить і буде, скоріш за все, рецидивістом. Тобто людиною, яка постійно буде повертатися в в'язницю. Вона вже іншого життя не знає, вона вже вважає, що це життя, це дуже круто. Я це бачу своїми очами. В розмовах з єдиним народним кандидатом від першого національно-українського конгресу Іваном Бубенчиком, саме головну ідею, яку пропонує ця людина, я почув. Іван пропонує зробити так, щоб відносини між представниками влади і рештою українського народу вийшли зовсім на інший рівень. Щоб це більш не були радянські відносини, де представники влади є супресором, тираном, хазяїном, паном простих людей. При цьому прикриваючи таке відношення до людей якимись красивими гаслами, що так треба для батьківщини, так треба для своєї землі, так треба для нації, так треба для держави. Це все маячня. Бо держава – це є насамперед пересічний український громадянин. І саме це Іван Бубенчик і команда, яка буде формуватися навколо Івана, саме це ставить собі за пріоритет. Іван пропонує ідеологічні засади. Такі люди, як я, більш технократичні люди, які багато років прожили на Заході і звикли, що слова повинні перейти в організацію, а організація повинна перейти в дію. Ми пропонуємо механізми запровадження цих ідеалів, скажімо так, мрій і побажань. Все, про що ви мрієте і бажаєте. Багато з вас хоче жити гідним життям. Але технократичні засоби, як це зробити, багато з людей абсолютно не має жодної думки відносно цього. Або пропонують якусь, ну, щось люди починають вигадувати, якусь кулібінщину. Для того, щоб все це запровадити, для всього цього є механізми. Ми будемо презентувати програму дещо пізніше. В цій програмі буде багато досить революційних засад. А що таке революційне і що таке еволюційне? Революційне – це повна зміна, ви повинні це розуміти. Revolver, revolution – це повна заміна одного картриджа іншим. На цім принципі працює револьвер. Слово, зброя, яка отримала назву від слова revolve. Тобто щось повинно замінити інше. Повністю йде якби процес, механічний процес заміни одного патрона іншим. Еволюція – це взяти старе, оце ржаве, і зашпаклювати його, покрасити і знову запропонувати українському суспільству. По багатьом питанням нічого такого робити ми не будемо. Абсолютно. Коли, ви знаєте, будинок якби роблять реставрацію, залишають лише і виключно те, що ще можна використовувати, і те, що буде триматися деякий час, достатньо довгий час, щоб ця реставрація не була даремною. В українському суспільстві, як державному формуванні, такого, що можна залишити і на багато років вперед, дуже мало. Це одна з головних помилок електорату і українських людей, які намагаються аналізувати ситуацію. Вони чомусь вважають, що це все іржаве мотлох оце і все прогнивше, багато з нього можна ще використати. Тут така оця хозяйська жилка незрозуміла і звичка до дуже низького рівня життя і дуже низьких стандартів. Підніміть ваші стандарти, підніміть ваші вимоги, підніміть ваш рівень гідності. І тоді ви побачите, що це все старий мотлох, який треба просто викинути. Тому ми будемо змінювати насамперед
правоохоронні органи, тому що ми не зможемо побудувати країну, якщо в ній не буде закону однаково для усіх. Корупція, щоб ви зрозуміли, навіть коли американці перемогли, корупція, вона ще існувала в різних виглядах, в різних, скажімо так, випадках ще приблизно 80 років. В такому корумпованому етично суспільстві, як українське, вона буде існувати ще дуже довго. Ніколи не вірте тим, хто скаже, я прийду і я поборю корупцію там за 3 роки, за 2 роки, за 5 років, корупції в Україні не буде. Ні. На жаль, люди схиблені, люди повністю, там мозок у людей стоїть не на тому місці. Але ми можемо зробити так, щоб корупція практично не мала ефекту на українській економіці, на державотворенні, на прийнятті рішеннях, на еволюції української держави. Це зробити можна. Це робиться приблизно на строк від 1 до 3 років технократичними засобами, насамперед, абсолютно чіткими, дуже спрощеними правилами суспільної поведінки і жорстким наглядом за тим, щоб закон був однаковий для абсолютно усіх. І цього можна добитися. І через 3-4 роки корупція перестане впливати як пісок, який засипають двигун, щоб цей двигун зупинився і перестав працювати. Це зробити можна. Саме цю програму ми будемо пропонувати. З чого починається покращення життя, з чого починається цей гідний рівень життя, за який ставав Майдан, за який повставали люди, за який люди виходять на вулиці і домагаються, тому що ну не можна більше вже. Самі терплячі люди на планеті, які називаються українці, вже в багатьох випадках досягли межі свого терпіння. На першому місці йде політика, policy. Чому? Тому що policy визначає економіку. Яка буде в країні економіка, як вона буде розвиватися, який буде матеріальний рівень життя населення. Матеріальний рівень життя населення – це питання номер один. Хоча багато людей скаже, ой, у нас питання номер один – зберегти там етнос, культуру, мову. Другі скажуть, ні, в нас питання номер один – зараз перемогти в цій війні, бо зараз танки російські поїдуть. Багато є моментів відволікаючих, які не є першим пріоритетом. Перший пріоритет – це підняти рівень життя українців. Тому що якщо підняти рівень життя українців, то наповниться тоді скарбничка країни. Вже не кажучи про те, що українці стали достатньо активними за останні 10 років, скажімо так, вже пробуждаються від цієї радянської сплячки, також поповниться за рахунок заможніх українців, заможніх, коли вони, більшість абсолютно з них стане заможніми, одразу друга ситуація буде з держбюджетом. Буде зовсім друга ситуація з інвестиціями в науку. Вчені перестануть тікати на Захід. Вони, люди молоді, і хто там старше, талановиті, розумні, геніальні, вони почнуть залишатися у себе вдома. І створювати умови для наступного ривка. Научно-технічного ривка. Це дасть базу для підйому власної виробництва і збройних сил. Тому що збройні сили треба зовсім іншої якості. Цієї якості в бідній, знедоленій країні ні, не досягнути. Розраховувати на якусь допомогу з-за кордону, на якесь підвищення податків чергове. Це все, вони все це ведуть до руйнації фінансової країни. Тобто першим завданням нашої команди буде заходи негайні, швидкі, для того, щоб піднявся рівень українців. Можна ввести
однакові для усіх правила. Можна ввести велику прозорість економіки, да? Можна ввести велику прозорість роботи уряду, але це автоматично не означає, що це призведе, до серйозного підйому рівня життя українців. Прикладом цьому є Грузія. Рівень життя грузинів залишається досить низьким, хто це не розуміє. Він краще, ніж в Україні, наприклад, але він достатньо низький. Для того, щоб підняти економіку, для того, щоб змінився стан фінансових людей, цих людей треба зняти податковий зашморг. Всі, хто кажуть вам, от ми тут просто переробимо податок, ось ми тут, дивіться, оце новий податок, там така радість, ну нарешті Порошенко там щось прийняв, щось підписав, вже будуть розглядати, що податок на виведений капітал. Що якщо ти далі вкладаєш, то тоді податку з тебе не знімуть, а от куди ти вже гроші виводиш свою гаманець, от тоді з тебе знімуть, ключове слово, драконовський податок. Розумієте? Ви повинні розуміти, що ви можете дістати воду з криниці і переливати її по відрам, і знову набирати, і набрати 10 відер. Але рано чи пізно вам цю воду треба занести в хату. А коли ви заносите її в хату, 55% цієї води сидить одоробло жирне. Жирне, на них дивитися не можна. На них дивишся на цю пельку, вже бачиш, це український держслужбовець. Подивіться на них. Знайдіть там хоч одне нормальне худе обличчя, там нікого немає. Жирні борови сидять, і коли ви понесете цю воду з криниці додому, да, ви там одразу не заплатили податок, ви не понесли одне відро, ви сиділи і 5 років це розвивали і розлили в 10 відер. Але потім ці 10 відер ви понесете, і вас все одно пограбують. Я не розумію, люди начебто розумні, там щось в економіці розуміються, в бізнесі, але таких елементарних речей вони не розуміють. Це їх радянський кайф, коли їм геніталії зажали в слюсарні тиски і тимчасово на півоберта відпустили, і для них вже парадайз настав, розумієте? Ми повинні, і ми зробимо це, ми знімемо зашморг податковий з українських громадян, українських підприємців, середнього, малого та великого бізнесу, з усіх абсолютно. Ми знімемо цей зашморг. Ми хочемо, щоб люди ставали багатими. Нас нема заздрощів, або нас це не приводить в якусь лють, як це приводить держслужбовців українців сьогоднішніх. Вони не розуміють, як це так, проста людина може бути багатою. Вона повинна стати багатою. Коли вона буде багатою, тоді в неї буде час на вивчення української культури і мови. Тоді в неї будуть гроші, щоб дозволити собі сучасні збройні сили. Тоді з'являться купа фондів, які будуть абсолютно недержавними, де люди будуть розвивати або студентам допомагати, да, заплатити за навчання, або ще щось робити. В розвинутих країнах це величезна частина функціонування громадського суспільства та економіки взагалі. В Україні цього нічого нема. Лише якщо якийсь пінчук щось там захоче і купить собі, заплатить гроші за якесь там шоу або якусь імітацію демократії, да, якийсь там шоу лідерів, наприклад, чи ще що. Ні, в справжньому суспільстві це робить нам пінчук. В справжньому суспільстві цим повинні займатися як мінімум 25 фондів. Далі. Відносно олігархів. Повторю, олігарх – це дуже багата людина, яка має вплив на владу. Нам треба зробити так, і це робиться саме технократичними засобами. Введенням електронної демократії, введенням принципів блокчейн, введенням біометричних засобів. Це все робиться так, щоб багаті люди не мали більше такого впливу на владу. Вони все одно якийсь вплив будуть мати, але цей вплив повинен бути мінімальним. Тоді суспільство буде отримувати бенефіти усе, а не лише ті, хто інвестує в владу і потім завдяки цим інвестиціям дербанить бюджет, або дербанить природні ресурси, або ще будь-що.
Але не плутайте олігархів з мільйонерами та мільярдерами. Для того, щоб ви розуміли, я вам пояснюю. В Сполучених Штатах Америки, я не пам'ятаю зараз точні цифри, але приблизно я вам скажу. На 325 мільйонів населення, 2,5 тисячі мільярдерів. Це люди, в яких статки сягають за мільярд. Мільйонерів, я вам помовчу, там їх, здається, 1,2 мільйона чи щось таке. Мультимільйонерів. Не ті, що мають просто мільйон. Ті, хто має мільйон, тут ну, треть країни, щоб ви розуміли. У мене товариш, вон, хата, вибачте, ну 1,5 мільйона доларів хата коштує. Ще з одним товаришем зустрічалися. Хата коштує 3,5 мільйона доларів. Ну то про що казати? Мільйонер – це взагалі не показник. Мільярдерів – 2,5 тисячі на 325 мільйонів населення. І я вам пояснюю. У вас добре повинно бути з математикою. Вам школа, ця система освіти, надала академічне знання. З математики, наприклад. Дуже просте рівняння чи формула. Дуже це чортів Іллінойс, в мене вже сил нема на це все. Куди не поїдеш, все плямами якимись, я не розумію, що відбувається. Так от, я повторю, тому що, мабуть, ви це не почули, може почули частково. Мільярдери і олігархи, не давайте необільшовикам привчити вас до того, що багаті люди – це погано. Не давайте необільшовикам вас привчити до того, що нормальна людина – це є людина, яка в фінансових злиднях. Це неправильно. Ще раз повторю. Найефективнішій економіці світу в Сполучених Штатах Америки на 325 мільйонів населення є 2,5 тисячі мільярдерів. Цей відсоток ви повинні зрозуміти і прийняти. Бо це є нормальна, логічна наслідковість ефективної економіки. В Україні, ви сьогодні кажете, є олігархи. І я вже пояснив. Олігархи – це багатії, які мають вплив на владу. Дуже занадто великий. Їх треба позбавити, і тоді вони будуть не олігархами, а просто багатими людьми. Вони будуть мільйонерами, мультимільйонерами. І кидай цю роботу і нічого не роби. Я не знаю, що мені робити. Зато купа дегенератів мають можливість викладати свої думки, запудрювати мізки. От справжніх дегенератів, от справжніх. На вигласи, справжні, можуть сидіти, читати з бумажки в офісі. Я не можу до людей донести свої думки. Я вибачаюсь. Отже, ще раз, третій раз починаю. Якщо в самій ефективній економіці світу на 325 мільйонів населення існує 2,5 тисячі мільярдерів, значить на нашу кількість населення, хай вона буде в 45 мільйонів, скільки повинно бути мільярдерів? Порахуйте. А скільки сьогодні? Кількість мільярдерів України на сьогодні ви порахуєте, я думаю, на пальцях двох рук.
Їх не більше 10. А повинно їх бути скільки? 45 мільйонів від 325. Це яка частина? Таку частину треба взяти від 250. І ви отримуєте від 2500. І ви отримуєте, наприклад, точно не знаю, ну прикинути так, 325 мільярдерів повинно бути в Україні. Замість 8 або 10, яких ви знаєте, що вони є. 325 мільярдерів повинно бути в Україні. Це при тому, що середня сім'я в Україні повинна заробляти в рік 55 тисяч доларів. Такий повинен бути доход. Такий повинен бути рівень. Тоді будуть ці мільярдери. Бо у людей будуть гроші платити за рекламу на телевізійних каналах. У людей будуть гроші платити за новий винахід. У людей будуть гроші пускати в космос ракети. У людей будуть гроші відновити наш ядерний збройний потенціал. Ось в чому головна задача. Все інше стане наслідками цієї задачі. Підйом патріотизму, так? Бо українцям буде бути престижно. Бо український паспорт в аеропортах будуть з іншим відчуттям прикордонники вже в руки брати. Розмовляти українською мовою буде престижно. Люди вже не будуть казати, та мені нет ніякої різниці, мені так удобно. Ні, вони будуть знати, що російська мова – це мова нації брехунів. А українська мова – це мова нації щирих, чесних і заможніх людей. Тоді все інше за цим головним моментом підтягнеться і патріотизм. І дітей будуть всіх повально в пластуни, в табори віддавати на вишкіл, да, на навчання любові до батьківщини. І споживання горілки зменшиться. І побиття жінок, коли ніхто не бачить під п'яну руку, зменшиться. Ви розумієте? І медицина буде мінятися, бо у заможній нації буде нормальна медицина. Наприклад, ми будемо пропонувати канадський варіант, де паралельно існує державна, безкоштовна, а також приватна, платна медицина. І ви вже можете це побачити, що ця мутація вже відбулася, бо життя бере те, що їй належить, скажімо так. Це вже неформально існує в системі охорони здоров'я України. Іван Бубенчик сказав про те, що ми повинні змінити відносини між тими, хто стоїть у керма, і тими, хто їх обрав і добровільно виконує їх вказівки та накази. Ми повинні змінити це на партнерство доброзичливе, на товаришування, а не на те протистояння влади і народу, яке спадщину цій країні залишив Радянський Союз, і яке всі, хто туди потрапляє, через якісь юрфаки, чи ще десь вони вивчаються, і потім вони потрапляють в ці крісла, в ці кабінети, вони одразу, подивіться на їх реакцію, коли ви приходите, подивіться, як Сармат пішов в цьому Бердянську, пішов до прокурора. Ви бачите їхню першу реакцію, відмежуватися, створити якусь перепону, якусь барикаду. І нарешті, коли люди після 2 годин скандалу потрапляють в кабінет, починають спілкуватися, начебто нормальна людина. Це вже мутанти, в них вже мутація, там все, це сміття. Ці люди ніякої користі собою не представляють. Вони повинні йти в приватний сектор і там свої здібності демонструвати на користь державі. Бо коли вони в приватному секторі, вони змушені йти і щось робити. Вони змушені створювати робочі місця, і вони змушені платити податки. Вони змушені створювати додаткову вартість, яка робить країну багатою. Інакше вони підуть бомжувати. А бомжувати прокурори і судді не звикли. Ось, які умови ми повинні створити. І ми їх створимо. Для цього треба, щоб люди почули, щоб люди перестали обговорювати особистості.
риси характеру. Ой, він не справиться. Ой, він не такий. Ой, він не сякий. Ніхто не справився до по сьогодні. Заспокойтеся. Люди з обличчями Супермена, з м'язами Супермена, да, і з закликами Супермена не впоралися на сьогоднішній день. Ніхто не впорався. Так що ризик прирівнюється нулю. Ризик з Іваном Бубенчиком прирівнюється нулю. Абсолютно немає ніякого ризика. Тому треба розуміти одну прописну істину, одну аксіому. Все, що ми робили до цього, призвело до нічого. Повторюю, все, що ми робили до цього, призвело до нічого. І підшедши раніше свого часу від нас, Левко Лук'яненко, якщо ви підете і подивитеся то інтерв'ю, яке він дав нашій команді, Рута Ньюс – це наша команда, це майже 2 роки тому ми брали у Левка Лук'яненка інтерв'ю в одній з перших передач, який спонсорував такі люди, як я, працюючи фізично і даючи гроші на те, щоб журналісти могли працювати. Він сказав, Конституцію України, те, що зараз існує в Україні, створив радянський народ, населяючи Українську Республіку. І він сказав, я мрію про те, що населення України створить Конституцію та інші закони, які будуть вже не Конституцією радянського народу, що населяє Україну, а Конституцією української нації. Це є наша задача. Ця розумна і світла людина, вона чітко дала оцінку навіть своїй діяльності, бо хто не знає, Левко Лук'яненко був одним з співавторів Української Конституції в тому вигляді, в якому вона існує сьогодні. І він продемонстрував не пихатість, що це ми так вирішили, і от тільки так правильно, а він продемонстрував оту гнучкість, отей інтелект, при котрому він дав чітку оцінку результатам їхньої роботи. І так, ці люди розчистили дорогу, вказали напрямок. Але нація тупотиться на місці з цих часів. Наша задача – почати крокувати в тому напрямку. І повторюю, позбавляйтеся одразу від міських сумасшедших, від кулібіних, від людей, які пишуть 5-кілометрові пости, де вони пропонують, як треба врятувати Всесвіт і планету Земля. Забувайте про цих людей, на жаль, це байпродукт, побочний продукт тих руйнівних процесів, які відбувалися з населенням України. На жаль, багато дуже розумних людей, але нічого не поробиш. Поки вони не перебудують свою свідомість і поки вони не досконалять свої знання, нічого зробити з цими людьми не можна. Вони не здатні працювати на результат. Вони здатні лише безкінечно обговорювати ті чи інші опції. Якщо ми будемо 2 доби обговорювати ті чи інші опції на кухні, то діти почнуть плакати від голоду. Зрозуміло, да? Не чекайте вказівків, самоорганізовуйтесь. Штаби названі Української Народної Армії, де вони будуть робити. Я вже 10 разів пояснив, що це за організація. Це організація, яка не має абсолютно ніякого відношення до будь-яких там екстремістських дій чи ще чогось. Це насамперед освіта, благодійність, захист наших активістів, єднання патріотичних, адекватних, повторюю, сил, а не кулібіних, сумасшедших і супер-юбер-патріотів, які 10 років тому назад вони навіть не замислювалися над чим, а сьогодні вони супер-патріоти, і тільки вони знають, як правильно. Це є догматики, це є псевдологіка, да? Це є догма, догматики, це ті люди, які нікого не чують, окрім себе. Цих людей забувайте,
не зважаючи на будь-яку популярність цих людей, не зважаючи на будь-яке минуле цих людей, не зважайте на цих людей. Країну міняти треба не з цими людьми, а з тими, хто ще не вийшов на світло софітів. З тими, хто, може, ще й не вийшов на сцену. Оці скромні люди, які сиділи і себе сильно не рекламували, от саме ці люди змінять Україну. Настав їх час. Настала їх черга. Бо самі бойки пробилися вперед, продемонстрували, які вони патріоти, але їх час вже проходить. Вони продемонстрували не тільки, який вони патріот, а вони продемонстрували результати своєї патріотичної діяльності. Я думаю, всім все повинно бути зрозуміло на цьому моменті. І я дякую вам за увагу. І це мій меседж на сьогодні, який я хотів донести. Підсумки. Не чекаємо вказівок, організовуємося на місці. Якщо ви фізично ні на що не здібні, ви знаєте, у вас проблеми з здоров'ям або дуже похилого віку, що ви не вивчили. Спочатку вивчіть, прийміть до серця, потім розказуйте. Людей більш активних, більш талановитих, з здібностями. Ми організовуємо мережу по всій країні і за кордоном людей, які підтримують цю ідеологію. Людей, які підтримують ідею цього ядра, яке повинно розбити ці стіни. Цирк. Це є приміщення цирку. Ми повинні підігнати такий грейдер, чи що це таке, і з таким, ви знаєте, ядро таке телопається. І цим ядром повинно бути абсолютно протилежна альтернатива тому, що пропонують ці люди. Єдиний народний кандидат від першого національного українського конгресу. Це є таким гарматним ядром, яке розрушить це все. Це є людина, справжній майдановець, справжній а наряжений ветеран бойових дій на Сході. Ми повинні створити мережу. І, будь ласка, не чекайте вказівок. Пишіть мені, я готовий очолити там-то. Я готовий почати те. Я пропоную себе там на начальника фінансової служби. Я пропоную себе на очільника благодійницького корпусу. Штабу там міста Конотоп, наприклад, чи ще щось, чи Києва, чи будь-якого. Ми починаємо працювати. Відпустка закінчилася. Розбори з опонентами для того, щоб вийти на сцену, щоб нас побачили, щоб нас почули. Офіційно проголошую, це закінчилося. Про нас знають, про нас чули, нам більше цим займатися не треба. Ми тепер повинні повністю переключитися на роботу. Кожного дня себе спитайте, що я можу зробити для того, щоб допомогти. Кожного дня, наприкінці дня, спитайте, що я сьогодні зробив для того, щоб допомогти. Перед тим, як вже вкладатися спати, спитайте, що я завтра планую зробити для того, щоб допомогти цьому процесу. Все, якщо ви це будете робити, ви побачите, яка почнеться масовість і які почнуться наслідки. Ви побачите наслідки. Ці наслідки надихають вас на нові звершення. Це однозначно відбудеться. Ці наслідки привернуть увагу тих, хто ще не почув. Ці наслідки згуртують суспільство і почнуть нарешті позитивний процес розбудови нової держави. Готуйтеся до того, що у нас немає засобів масової інформації. Деякі там більш дрібні, скажімо так, інтернетні мережі ми ще зможемо підтягнути, щоб допомогли. Все інше, готуйтеся брати квитки на пригородні автобуси і їхати в райцентри, в села, організовувати, щоб були оголошення, щоб все було як треба.
зустрічі з людьми в зручний для цих людей, для цих мешканців час і приїжджати туди вдвох, втрьох справжні команди агітаторів і розмовляти з людьми про стан країни, про причини, чому так сталося, і про вихід з цієї ситуації, про пропозиції, як можна з цієї ситуації вийти. Щоб люди повірили самі в себе і в свого справжнього народного кандидата в президенти. Тоді тиском знизу, та дай Бог нам перемоги на президентських виборах, тиском зверху, ми дуже швидко впораємося з цією гідрою середньої та вище середньої ланки державних службовців, які паразитують на діяльності і на стражданнях української нації. Цю радянське це насліддя, яке залишилося від Радянського Союзу і не збирається вмирати, не збирається вимирати як від, а навпаки навчає ще своїх заступників нових і мутує, і еволюціонує, і продовжує паразитувати цей клещ, який вирос вже в краба якогось величезного. На тілі української нації цим ми будемо закінчувати. Прийшов час цим закінчити, іначе втратимо все. Дякую за увагу.